У Гомелі з-за виявленої при тушенні пожару гранати евакуювали 26 чоловік. Інцидент відбувся у одній з квартир дома на вулиці Сосновій напередодні вечором. Господар квартири 1928 року народження, пенсіонер, проживає разом з сином. Прибивши на місце виклику врятувальники, знайшли у одному з покоїв предмет, подобний на гранату F1. Жихарів евакуювали і викликали саперів. Як оказалося пізніше, граната і узривальник – учебні. Пожар ліквідований, ніхто не потерпел.